Серд, тим хлопцям, які витримали непростий час і які особисто мене дуже надихнули, от я дякую всім, знаєте, за просто за те, що залишають нам віру в те, що справжній характер, справжні цінності, вони не лише в книжках, вони навколо нас. І не треба думати, що це просто хтось вчить таких абстрактних речей, які бувають тільки в кіно або в книжках з мотики. Це все навколо нас, ми можемо бути всі частиною цього. І я дякую вам, і я знаю, що зараз в російських тюрмах залишаються ще сотні людей, які потребують нашої допомоги. І ми точно не повинні опускати руки, і точно не повинні робити вигляд, що вже все добре, бо все не добре. Але все буде добре, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо мати одну велику мету, якщо ми наполегливо, мудро кожного дня будемо наближатись до цієї мети. У нас є всі підстави для того, щоб перемогти. І я вірю, що так і буде. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Закінчиться війна, там загубив себе, побачив разом там. Групи. У нас був такий знайомий один у Львові, я навіть вже забув його звати, але він прийшов на репетицію до нас. Я пам'ятаю, що не я, Денис Гріні, наш барабанщик, подав йому руку. Він так руку не дав, каже, ой, ці ваші буржуазні звички за руки триматися, вони не для мене. Тому ці буржуазні звички на піск кликати, вони не для нас. Давайте. Зекономимо час, ми заспіваємо вам ще що-небудь. Вікторе, для човна потрібна акваторія, чуть-чуть замаленька. Ми тільки так, з такими інтимними маленькими цими, як би сказати, шлюбочками. Я, до речі, знаю, що багато з тих, кого ми запросили, привели сьогодні своїх найкращих половин, дружин, дівчат, сестер, сімей. Цю пісню я хотів би присвятити їм. Точніше, я пропоную нашим мужнім хлопцям присвятити їх індивідуально своїм кращим половинам, щоб я їх не присвячував на всякий випадок. Ну, так. Ну, в мене не один раз була така смішна історія, підходить до мене. Льоха, ну. Слухай, мені і так тяжко в тій Верховній Раді, ти ніч. Не треба душу. У мене часто бувала такі історії, ну, не одного разу, що підходив якийсь благородний хлопець, джентльмен, давав мені чи диск, чи просто на листочку, каже, можете написати для моєї дівчині. Я кажу, безумовно може, як її звати? Ну, наприклад, там, не знаю, Наталя або Іра, так. Вони кажуть, напишіть коханій Наталі від Святослава. Я кажу, ви знаєте, якщо я так напишу, то я боюсь, що можна втратити дівчину. Тому я просто без слова кохання напишу. От, так що всім
нашим найкращим, найчарівнішим дівчатам присвячую цю пісню. На жаль, її написав не я, але вона дуже красива, і вона, мені здається, відображає наші всі емоції. Чому обійми? У нас не обійми було. По списку, що ти, будь ласка, не перебуй. Олексій Морозов, акустична гітара. Артем Костендян, перкусія і дудук. В Одесі на концерті без вірменини, без єврея не можна. Вірмени я не представив, а решту догадуйтеся. Дякую велике.
вітрі полюблений мене. Така як ти буває раз на все життя, і чорі з неба. Така як ти один раз на все життя. Так, не робіть, я їм сказав. Так, холодно ми пропустимо. По-перше, не холодно, по-друге, соромно. Вона так без оркестру і без рок-групи звучить так, ну, на троєчку. Ми ж вдома, ми ж в сім'ї, ми ж признаємося чесно. Ну, а інші співають пісні. Тут же не так, щоб сильно з гумором, але... Знаєте, коли я її написав, вона теж була абсолютно про стосунки між чоловіком і жінкою. І потім, коли в якийсь момент ми зрозуміли, що вона справді має дуже серйозну політичну конотацію, я подумав, що ну, краще може навіть не писати такі пісні наперед, бо в 13-му році, коли вона вийшла в альбомі «Земля», ця пісня, то вона сприймалась в одному, і я пам'ятаю добре, останній раз, коли ми виконували її на повному стадіоні «Дружба» в місті Донецьк, і повний стадіон українських прапорів співав її так само, як у Львові. Ну от я хочу присвятити цю пісню тому, щоб рано чи пізно українська душа повернулася на всі українські землі. Я на небі, мама зі мною в небі.
пішла. І дух захоплює, де мови не висотив. Отак живу я, обіцяю я, так і обіцяю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я ми з тобою живемо твоє, а хто мені буде у нас моє ти сонце. Я не утім, і ти не одна. Скільки людей, скільки машин, часу неволі з гордо піднятою головою, залишаючись великою людиною, я би сказав, що я робив щасливим. І я дякую, хлопці, вам за те, що тепер вся безкарніна вважається. Далі будемо розмовляти тільки про музику і, може, деякі історичні ракурси з наших, ну, так, з нашого минулого. Будуть різні пісні. Деякі з них я буду представляти, деякі, може, навіть ні. От, почну я з пісні, яка теж має безпосереднє відношення до сьогоднішнього вечора. Я добре пам'ятаю лютий 15-го року, якраз Дебальцевський котел. І відчуття такого, знаєте, коли в тебе стискаються кулаки від злості, від горя, від того, що ти розумієш, що десятки, сотні наших хлопців зараз загинуть там абсолютно ні за що. Я пам'ятаю, написав пісню про... Я себе уявив на місці того солдата, який, можливо, відчуває останній подих в житті, про що він думає. Я написав цю пісню з достатньо трагічним кінцем, а потім в травні, через декілька місяців, я у лікарні зустрів хлопця, якому чудом вдалося вижити під Дебальцевим. Він пролежав 3 доби в снігу, в морозі мінус 20, з відірваною рукою.